Новини на Суспільному. У студії Аліна Бабій. Вітаю. У Вінниці почали примусово демонтувати вивіски, які не відповідають стандартам. Таке рішення прийняла міськрада, аби центральна частина міста не втрачала своєї архітектурної привабливості. Чотири будинки на вулиці Соборній, зокрема 81-й будинок, який ви зараз можете бачити, далі 75-й будинок, 38-й будинок. Власники цих вивісок зможуть звернутися за своїми конструкціями, вони будуть знаходитися на тимчасовому зберіганні, а по істеченню певного терміну будуть продані з аукціону. Близько 80% підприємців, які працюють на Соборній, все ж погодилися співпрацювати з мерією. Для них були розроблені окремі варіанти вивісок. Здебільшого це окремі об'ємні літери. З підсвіткою чи без підсвітки це вже вибирає сам підприємець, але вивіски повинні бути такими, щоб не перекривати декоративну пластику фасадів і не спричиняти додаткового навантаження на сприйняття фасаду. За чисельністю поголів'я великої рогатої худоби, птиці та за обсягами виробництва м'яса і молока Вінниччина посідає перше місце в Україні. Такі підсумки шести останніх місяців роботи аграрного сектору області оприлюднили у департаменті агропромислового розвитку. Темпи обсягів виробництва перевищують норму, а експорт продукції у порівнянні з аналогічним періодом минулого року зріс на 7,5% та перевищує імпорт у 18 разів. У Вінниці планують вдвічі підвищити тарифи на воду. Аби обговорити питання зміни тарифів, містян запрошують на громадські слухання. Які причини здорожчання, розкаже Вікторія Сандуляк. Вінничанка Ольга Кабак за місяць витрачає близько 8 кубів води. Каже, хоч і отримує субсидію, із пенсією 1600 доводиться економити. Субсидія в мене дають на 2,4 куби, а за остальне там вже 5 кубів вже платиться повна сума. Холодна вода стоїть 7 гривень 59 копійок куб води, а якщо буде майже 13 гривень, це в рахунку те, що я плачу, що мені дають субсидію. А без субсидії, то 8 кубів помножити на 13. Ціни на водопостачання та водовідведення планують збільшити чи не вдвічі. За словами начальника відділу з фінансово-економічної роботи та інвестицій Вінниця облводоканал Дениса Прилипка, формує тарифи Національна комісія, що здійснює держрегулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Чинами підвищення тарифів є зростання вартості основних складових тарифів. Тобто це є хімреагенти на очищення води, є вартість електричної енергії, зростання мінімальних гарантій в оплаті праці, зростання вартості паливно-мастильних матеріалів і матеріального виробництва, зростання ставок податків та зборів. Нинішні тарифи встановили 2 роки тому. З того часу їх не переглядали. За словами Дениса Прилипка, підвищення цін – процедура поетапна. Передусім, вінничанам пропонують взяти участь у публічних обговореннях. Протокол даного обговорення з зауваженням пропозиції буде направлено до НКРЕКП з метою подальшого розгляду проєктів розробників тарифів. Процедура встановлення тарифів триває мінімум 109 днів. Це в кращому випадку. Якщо, можливо, будуть якісь зауваження, пропозиції в процесі роботи і так далі, тому ми конкретно не можемо сказати, коли вони наберуть чинності. Перед тим, як долучитись до дискусії, необхідно зареєструватись на сайті водоканалу. Відкриті громадські слухання з питань зміни тарифу відбудуться 27 липня о 14-й годині у приміщенні облводоканалу. Вікторія Сандуляк, Юрія Кобанчук. Новини. Унікальну виставку церковних старожитностей із приватних колекцій до 1030-річчя Хрещення Русі відкрили у Вінниці. Дану експозицію влаштовують вперше. Її ініціаторами стали історичний відділ Вінницької єпархії та обласний художній музей. Серед експонатів – ікони, церковні облачення священнослужителів, а також історичні фото, предмети церковного вжитку. Виставку можна оглянути безкоштовно до 10 серпня. Окрім антимінців, сьогодні ви побачите ікони, богослужбові облачення початку ХХ століття, середини ХХ століття і вже ті облачення тих постатей, а зокрема однієї із видатних постатей нашої сучасності, почесного громадянина міста Вінниці, покійного митрополита Макарія.
Відтепер пенсіонери мають можливість отримати електронне пенсійне посвідчення. Про це повідомляють у прес-службі Вінницької облдержадміністрації. За допомогою такого модернізованого пенсійного документу можна не лише отримати пенсію, а й сплатити за комунальні послуги через інтернет, розрахуватись за покупку в магазині та мати доступ до інших онлайн-послуг. Отримати електронне пенсійне посвідчення можна у пенсійному фонді. Півтора мільйона гривень з обласного бюджету виділено цьогоріч на підтримку підприємців-початківців. Про це повідомив директор департаменту міжнародного співробітництва та регіонального розвитку облдержадміністрації Володимир Мережко. Проведення конкурсу стартапів має на меті підтримку підприємницьких ініціатив, надання допомоги підприємцям-початківцям щодо організації та розвитку бізнесу. До 10 серпня триває розгляд бізнес-проєктів, фінансування кращих розпочнеться восени цього року. Ми розбили суму гранту на три блоки. Перший блок – це до 50 тисяч гривень, це реалізація бізнес-планів у різних сферах діяльності, незалежно від місця знаходження самого суб'єкта підприємництва. Наступне – це до 80 тисяч гривень, це реалізація бізнес-планів у різних сферах діяльності, виключно у сільській місцевості. І 100 тисяч до 100 тисяч гривень, це реалізація бізнес-планів, співфінансування. Ми хочемо, щоб суб'єкт підприємництва знову ж таки вніс свою частку не менше 30% від суми гранту. До нас надійшло 104 заявки, з них 37 люди, які не є підприємцями, і 67 ті, хто зареєстровані до 2 років відповідно до умов конкурсу. Щодо самих ідей. Да? Ну, я такі цікаві вам розповім. Це вирощування бамбуку, створення фундукового саду, от, створення крафтової пивоварні, Ладижин, Ель, Портер і інші сорта пива. Дуже цікавий проєкт кузня-шоу. Наразі це вся інформація. Більше новин розкаже моя колега Юлія Вознюк о 17-й годині. Я ж прощаюся і бажаю вдалого дня.